Якщо в когось виникають запитання такі, навіщо взагалі виїжджати з України, то я спробую розкласти по пунктам, що є актуальним на даний момент, які фактори, що саме змушують, а навіть змушують нас пробувати виїжджати на роботу за кордон, саме в Польщу, ту саму Польщу. Так от, нещодавно влаштувався в Києві на роботу за 15 тисяч гривень, зарплатня 15 тисяч гривень. До нового року я влаштувався, був долар по 26, скільки ви пам'ятаєте. А якщо поділити 15 тисяч гривень, це проста арифметика, на 26, то вийде 577 доларів. Я вже порахував. Отже, наскільки ви знаєте, на даний момент, після нового року, буквально 15 січня зараз, долар вже де-не-де вже по 30. І він продовжує рости, і він не зупиниться. Він не зупинить свій ріст. Тобто перераховуємо 15 тисяч поділити на 30, це вже 500 доларів. Тобто рівно за місяць на рівному місці я втратив рівно 70 доларів. Просто в мене згоріло, тупо, на рівному місці. І це при цьому, що піднімається долар, піднімаються ціни в магазинах на продукти, піднімаються ціни на бензин, піднялись ціни на комунальні, це ви вже самі знаєте. І якщо рахувати далі, то проста арифметика. Навіть ті 500 баксів, які ти тут заробляєш в Україні, до речі, це ще треба постаратися, щоб заробити 500 баксів. От що виходить? Ти знімаєш квартиру, це мінімум 8, да, якщо ти хочеш нормально, більш-менш нормально жити, однокімнатна, там двохкімнатна, як пощастить, 8. Плюс комунальні. Комунальні будуть зразу 2500, 3. Це мінімум. Тобто, квартира в тебе вже десятка виходить. Десятка. А отримаєш ти всього 15. І як ти думаєш, ти за 5 тисяч зможеш вижити цілий місяць, там, купити собі їди нормальні, їжі? А я ж не кажу про розваги які-небудь, чи які-небудь крупні покупки, там, типу смартфон, чи оперативну пам'ять в ноутбук. Я вже не кажу про те, щоб купити новий ноутбук при такій зарплатні. Це нереально. От, розумієте? А ви самі знаєте ситуацію про одяг, наприклад. Я нещодавно, мені потрібен новий одяг, взуття. Я дивився, нормальне взуття коштує 4 тисячі. Тобто, от ти заплатив за квартиру десятку і купив собі взуття 4, і в тебе залишилось 1000 гривень на сухарі за місяць. Круто, взагалі. Просто бомба. І як скажете тут з воду, то кінці з кінцями, я не уявляю, як люди виживають, що вони роблять. Я сам якось живу питання в тому якості життя, так. І, до речі, я помітив таку фішку, таку тенденцію. За останній час до мене підходило декілька разів люди, нормальні, не бомжі, а нормально вдягнені, роботяги, навіть робітники офісу, і вони просили там в мене там 5 гривень, 4 гривні, 10 гривень там. Комусь в маркеті не вистачало на батон. Реально, це нонсенс. Чувак в костюмі, в пальто, він явно тільки з офісу вийшов після робочого дня, і він такий, він підійшов до мене і спитав, тебе немає там рівно 4 гривні, мені не вистачає от на батон. Боже, в мене є, я дам, але що це? Це пригнічення гідності людської. Тобто це вже край просто. Це жесть. І всі мовчать. Всім файно. Вам подобається. Я не знаю, хто живе нормально в Україні. Живуть, можу здогадувати, що живуть люди, які або в них є бізнес, і він був до цих подій, які останні роки в нас розгортаються. Або ті, які при владі стопудово, вони мутять. СБУ класно живе. Я навіть чув такі історії, що під СБУ під'їжджають тачки, виймають просто сумки з баблом і передають там друг другу дядьки. Діла рішають. От так от. І я просто чітко знаю, що в тій же самій Польщі, ти, якщо працюєш на будь-якій роботі, ти вже людина, ти можеш собі дозволити все.
всі свої потреби, да, піраміду Маслоу, нижній фундамент ти закриваєш повністю. Тобто ти можеш одягнутися, поїсти і зняти житло. Ну, в будь-якому разі. Ти працюєш, ти забезпечений, все. У нас же, ця гонка за виживання, мене вже виснажила, дійсно. Я не знаю, як вас. Пишіть свої історії, ставте лайки, запитуйте. Наступних відео я покажу. Ми вже скоро отримуємо візи, я покажу, як ми зробили візи, до якого агентства ми звертались, тому що ми добре зекономили, знайшли варіанти. Отже, підписуйтесь на канал, думайте, будьте свідомі і прагніть кращого.